Російські хакери знову нападають на американські комп'ютерні системи. Агентство Bloomberg повідомило, що минулого тижня зловмисники з групи, відомої як AR-29 або Cozy Bear, яку пов'язують із російськими спецслужбами, здійснили кібератаку проти Національного комітету Республіканської партії. Втім, доступу до даних нападники так і не отримали. До посольства Росії звернулися по роз'яснення, однак там не відповіли. Речниця Білого дому запевнила, протидія кібератакам і програмам-вимагачам залишається одним із пріоритетів нинішньої адміністрації. Завтра президент проведе міжвідомчу нараду з очільниками ключових установ, зокрема Державного департаменту, Міністерств юстиції та національної безпеки, а також служб розвідки. Говоритимуть про програми-вимагачі та загальну стратегію протидії їм.